Табір на зміну відкрито. Попереду у дітей 10 днів цікавого змістовного відпочинку. Вони знайомитимуться один з одним, братимуть участь у цікавих майстер-класах, займатимуться спортом. Діти вже встигли освоїтися у таборі, адже заїзд відбувся учора. Вони поділилися першими враженнями. Я в таборі вперше. Я очікую, що тут буде дуже цікаво, ми будемо всі уроки робити, вчитися, гратися і займатися фізкультурою. В мене чудові враження. Тут смачно готують, тут вчителі добрі, відносяться до дітей як до своїх власних. Я знайшла тут своїх друзів. Мені з ними весело. Школярка Оленка Потурняк до табору приїхала не лише відпочивати, а й вдосконалювати творчі здібності. Мене тут дуже цікавить майстер-класи по малюванню, по трудовому. Я дуже люблю творити все своїми руками. Якщо в мене щось не виходить, то я завжди щось придумую інше, щось нове, щось надзвичайне. Владик Колодій хоче навчитися швидко долати бігові дистанції. Я сюди приїхав в табір, щоб навчитися краще бігати. Я хочу пробігти 30 кілометрів за годину. Реалізовувати свої можливості дітям допомагають педагоги. Ми будемо працювати з дітьми над різними видами спорту. Будемо дітей вчити і футболу, і волейболу, і баскетболу, легкої атлетики. Кожен день це є зарядка рухома, далі вони займаються на спортивних майданчиках, до 12-ї години майстер-класи в них ще проходять, але такі, які, ну, якщо дозволяє погода, то на вулиці. А далі обідають, дворазове харчування, йдуть на обід. Після обіду в них півгодинки відпочинку, вони дивляться якийсь мультик або заняття за інтересами. З ними вчора працювали психологи, які визначали їхні інтереси. Приходять до них із центру дитячої творчості, із школи народних ремесел, роблять різноманітні поробки, квести бігають, різноманітні змагання проводять з ними, флешмоб вони вон готують вже. Донечка тернополянки Оксани Лалак у пришкільному таборі відпочиває вперше. Емоції зашкалюють, дитина прийшла під враженнями, майстер-класи, і стрибали, і співали, і зарядка супер, сучасні пісні. Діти дуже-дуже-дуже задоволені. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.